У рамках європейського проєкту «Association for You» у Тернопільському прес-клубі відбулося неформальне спілкування з німецьким медіаекспертом на тему «Журналістика в Україні. Шанси й виклики». «Association for You» є проєктом Європейського Союзу, спрямованим на сприяння імплементації угоди про асоціацію України і ЄС. Оскільки ми говоримо про таку важливу річ, про такий важливий документ, то потрібно би залучитися і залучити на підтримку журналістів і з їхньою допомогою, як медіаторів, якось донести до суспільства. На заході учасники розглянули питання ролі журналістів у демократичному суспільстві, причини кризи довіри до ЗМІ, вплив інтернету та інші питання. Раніше журналіст був, так би мовити, охоронцем воріт. Тобто він вирішував, яку інформацію далі пропускати, а яку ні. У відкритому або напіввідкритому суспільстві цю функцію журналіст втратив. Захід мав на меті показати українським журналістам важливі речі у їхній професії та звернути увагу на проблеми та їх вирішення.